парк на бульварі Юр'єва поступово оговтують від нещодавнього прильоту. 30 серпня посеред дня ворожа ракета влучила сюди в одну із зон відпочинку та забрала життя 14-річної дитини. За словами місцевих мешканців, згадки про цю трагедію для них все ще є дуже болісними. Якщо чесно, мені важко говорити. Я живу в цьому районі. Просто це був один із самих таких тихих районів. Але те, що тут відбулося, це, звичайно, дуже жахливо, бо тут загинула дитина. На місці прильоту комунальні служби вже прибрали весь безлад та виклали нову бруківку. Однак нагадування про влучання ворожої ракети тут, в парку на бульварі Юр'єва, залишаються голі та посічені стовбури дерев. Вони також стали одними із жертв нещодавньої трагедії. Тут був страшний прильот, в результаті чого пошкодило 34 дерева. Із них 8 дерев нам довелося повністю прибрати. Вони були в такому стані аварійному, що не було ніякої можливості їх залишити. Інші дерева ми підрізали, дивилися, щоб вони також не створювали якусь небезпеку для відпочиваючих. У Харків-Зеленбуді зазначають, що загалом за час широкомасштабної війни у місті частково або повністю було пошкоджено близько 1500 дерев. Причому за цей рік вороги понівечили вже майже 500 дерев. Однак ці цифри не є остаточними, адже Харків потерпає від нових обстрілів мало не щодня. Тому кількість уражених зелених насаджень буде збільшуватися. За словами пані Ірини, фахівці Харків-Зеленбуду роблять все можливе, аби зберегти якомога більше дерев та проводять для цього необхідні види робіт. Проте ніхто не може гарантувати, що пошкоджена рослина успішно переживе зиму і весною знову зазеленіє. Коли трапляється прильот, виїжджають наші фахівці і оцінюють ситуацію. Якщо це пошкоджена лише крона, її прибирають так. Намагаємося по максимуму залишити здорове дерево, щоб воно могло далі рости, розвиватися. Але трапляються такі випадки, коли, наприклад, перебит сам стовбур. І якщо цього не зробити, може так трапитися, що дерево може просто впасти. І це небезпека певна для тих, хто тут відпочиває. У державному спеціалізованому лісозахисному підприємстві «Харків-Лісозахист» також занепокоєні масштабами та можливими наслідками перманентних пошкоджень зелених насаджень під час обстрілів. Те, що ми наблюдаємо у період війни, ми бачимо механічні пошкодження внаслідок прильоту осколків, пошкодження кореневої системи, стовбурів і гілок. Це може привести до того, що дерево буде заражатися шкідниками та хворобами грибковими, бактеріальними, і в подальшому може це призвести до гибелі дерева, до того, що воно стане аварійне, може гілка зламатися або дерево згнити, упасти. Однак не лише ворожі обстріли становлять загрозу для харківських зелених насаджень. Високі температури також згубно впливають на дерева, провокуючи нові небезпеки. Вчені спостерігають, що останні десятиріччя дійсно клімат міняється. І температура повітря збільшується кожен рік. А в цьому році ми літо бачимо таке спекотне, якого не було майже ніколи. 3 місяці спека, засуха. Це дуже негативно впливає на дерева. Вони починають хворіти, вони ослабляються, що дуже гарно для шкідників і хвороб, які будуть заселятися, тому що у дерев немає спротиву, їм не вистачає вологи, і потрібно проводити заходи, щоб їх оздоровити. Обробки, обрізання, видалення уражених больних дерев, щоб не допустити розповсюдження цих шкідників та хвороб. Третім фактором, що становить значну небезпеку для зелених насаджень у Харкові, є інвазійні види шкідників та хвороб, із якими наразі важко впоратися не лише вітчизняним фахівцям, але й закордонним спеціалістам. Інвазійні види – це, так сказати, чужорідні види, які можуть прийти або зеленими насадженнями, які покупають з-за кордону, або старною упаковкою, або як зелена ускатіла златка ізумрудна, вона прийшла з Росії, з Луганщини на Куп'янщину, і зараз вона обліковується у фітосанітарній службі в Харківській області, і потрібно зробити все, тому що Харків-Зеленбуду, щоб не допустити знищення ясенів, які вона може призвести до цього. Пан Денис зазначає, що враховуючи негативний вплив війни, посухи та інвазійних видів шкідників і хвороб, з
Спеціалістам потрібно якомога детальніше обстежувати дерева та видаляти їхні уражені частини. У іншому випадку загибель зелених насаджень у Харкові буде ставати дедалі поширенішою. І, відповідно, більше коштів буде потребуватися для того, щоб відновити втрачене. Щоб максимально ефективно дбати про збереження дерев у місті, Державне спеціалізоване лісозахисне підприємство «Харків-Лісозахист» активно співпрацює із фахівцями «Харків-Зеленбуду». З «Харків-Зеленбудом» ми співпрацюємо вже декілька років. У нас співпраця дуже, вважаю, дуже хороша. Ми бачимо результати своєї роботи. Єдине, що погане, що війна не дає повністю працювати, як ми хотіли би. Я думаю, що ми будемо працювати і в цьому році, і в наступному, і результат будуть наші громадяни бачити і насолоджуватися зеленими насадженнями міста Харкова. Наразі на місці ушкоджених дерев поки що залишається порожньо. Проблема полягає в нестачі коштів. Однак в Харків-Зеленбуді зазначають, що їхні фахівці – в будь-який момент готові стати до роботи і озеленити Харків ще більше. Звичайно, будуть висаджуватися нові саджанці, але наразі, от на даний час, ми не маємо на це фінансування. Як тільки воно з'явиться, ми готові в той же момент виходити, висаджувати, не висаджувати, омолоджуватись. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків. Новини.